Окупаційні ФСБівці схопили 3 українців. Їм закидають шпигунство на користь України та підготовку терактів. Серед них нібито 47-річний Зіновій Коваль та його 22-річний син Ігор. Вони, на думку окупантів, є агентами СБУ та прибули з материкової частини України, щоб нібито збирати відомості, фотографувати та фільмувати стратегічно важливі підприємства та об'єкти транспортної інфраструктури. В їх автівці буцімто знайшли безліч зброї та вибухівку. Ще один затриманий українець – 23-річний Олександр Ципик. Окупанти стверджують, що він мешкає на Київщині та є співробітником спецрезерву Головного управління розвідки і до всього, мовляв, планував теракти. У Службі безпеки України назвали закиди окупантів фейком, елементом гібридної війни та відповіддю на викриття російських агентурних мереж в Україні. Лише за 9 місяців цього року ми викрили близько 50 таких агентів. 2 із них на гарячому під час спроби вчинення диверсійно-терористичних актів. Зокрема, у листопаді Служба безпеки України здійснила безпрецедентне викриття кадрових співробітників ФСБ, які здійснили понад 5 тисяч кібератак на державні органи нашої країни. Було поіменно встановлено офіцерів ФСБ Росії і перехоплено їхні розмови. Очевидно, що це велика репутаційна втрата для ФСБ, яка вкотре прагне дискредитувати українську спецслужбу фейками.